Добрий день, мене звати Юлія Ваганова. Я є виконуюча обов'язки директора музею Ханенків. Ця робота протягом року – це якраз робота під час, напевно, одного з найскладніших періодів музею – це робота під час війни. Як всі, 24 лютого ми прокинулися, я прокинулася, мої колеги прокинулися від вибухів в Києві, і кожен з нас мав далі вирішити для себе питання, що він робить, чи він убезпечує родину, батьків, дітей, чи їде в музей рятувати колекцію. Треба забігти трошки наперед і сказати, що починаючи з кінця 2021 року, звісно, розмови про війну були, і ми в музеї намагалися підготуватися. Тобто розробити певні протоколи чи розробити певні алгоритм дій у разі, якщо почнеться війна. Але, на жаль, свідомість людей, наша свідомість, вона так працює, що постійно відсуває цю можливість, чи відсуває взагалі спробу повірити, що війна може початися, якщо ми через це не проходили колись. Ми намагалися підготуватися трошки з командою, але знов-таки тут я можу узагальнювати, що всі музеї мають одні й ті самі проблеми. Це проблеми і приміщення, і проблеми збереження творів, і проблеми, в принципі, команд, і їх спроможності. Команди в більшості музеїв – це команди наукові, це дослідники, які ціле життя займаються, власне, дослідженням колекції. Звісно, є ще відділи промоційні, є відділи освітні, які інтерпретують і розповідають про колекцію назовні, але знов-таки вони складаються з таких самих науковців, які досліджують колекцію. Багато-багато років більшість музеїв в Україні наполягала на тому, що саме збереження колекції є одним з найважливіших завдань музею – збереження і дослідження. Навколо цього точилися різні дискусії. Навіщо потрібний взагалі музей, якщо він просто береже десь в підвалах або на горищах, або у фондах свої твори, не показуючи, не розповідаючи про них, не інтерпретуючи їх. Навіщо взагалі такі інституції? Музеї у нас були пов'язані завжди з бабушками, як ви знаєте, з чимось, що є не завжди цікавим, з чимось, куди нас проводили в школу за руку спеціально. Звісно, ця ситуація змінювалася останні, напевно, 15-20 років, і є багато прогресу в програмах музейних, але все одно більшість працівників наполягають на тому, що, власне, збереження є основною функцією музею. І ось 24 лютого виявилося, що саме ця функція, яку вважали найважливішою музейники, вони виявилися не готові до виконання цієї функції. Це не тому, що вони не знають, як берегти мистецтво. Вони знають, як його берегти в тих умовах, в яких це мистецтво, ці твори, ці об'єкти збережені. Але виклики настільки великі, що окрема інституція не може сама собі дати раду з таким завданням. По-друге, це задача, яка не є виключно інституційною задачею. Тобто інституція не може сама, на жаль, вирішити цю задачу. Це задача політик. Це задача політик Міністерства культури і політик держави, в принципі, гуманітарної політики. Тобто, наскільки держава взагалі дбає і говорить про збереження музейних колекцій, наскільки ресурсів вона приділяє для цього, як уважна вона до цього, настільки, в принципі, країна і музеї в тому числі готові до таких викликів, з якими ми стикнулися в лютому місяці. На жаль, ми мали можливість всі проаналізувати досвід 2014 року, але, схоже, цей аналіз не стався дуже ґрунтовним, схоже, ми трохи безпечно ставилися до свого життя останні 8 років. Але так чи інакше, музеї, команди музеїв всі разом опинилися на такому нульовому рівні. Ми знаємо, що є музеї ті, які
мають класні виставкові проекти, дійсно працюють над популяризацією і інтерпретацією. Ми знаємо, що є музеї, які мають прекрасні освітні програми. Ми знаємо, що музеї є, які мають неймовірно цікаві колекції самі по собі, які можуть промовляти самі про себе. Але незалежно від того, наскільки музей був активним до війни, скільки він мав партнерів, які міжнародні проекти, якими мовами говорять працівники в музеї, наскільки класні були освітні проекти, наскільки ґрунтовними були дослідження, всі музеї раптом опинилися абсолютно на однаковому рівні. На такому рівні, коли вони мали самі забезпечити свою роботу, точніше, самі забезпечити безпеку своїх колекцій. І робили це, в принципі, перші тижні самостійно. Тут треба сказати, що ті інституції, музейні інституції, культурні інституції, які мали раніше досвід більш динамічної роботи, власне, коли ми говоримо про різні освітні програми, про орієнтування на різні аудиторії, про інтерпретації, про пошук нових підходів, саме ці інституції виявилися, до речі, більш підготовленими до таких викликів і до таких дій, які дозволили їм не розпастися, не розгубитися і працювати і робити щось далі. Я спостерігаю, що в музеї Ханенків частина такої мобілізації також відбулася через те, що працівники, колеги, які працюють разом зі мною, вони насправді дуже багато років працюють в музеї, більшість з них, і вони неймовірно люблять і цінують колекцію. І вони дійсно дуже глибоко відчувають свою відповідальність щодо збереження цієї колекції. І 24 лютого більшість команди приїхала до музею. Приїхала до музею для того, щоб пакувати роботи, для того, щоб їх знімати зі стін, для того, щоб їх убезпечити в місцях, які можуть бути менш доступні до вибухів, користуючись всіми правилами підвальних приміщень, двох стін і так далі. Тобто саме такі команди, які були і раніше динамічними, вони виявилися більш готовими. Ці команди виявилися ще й готовими до того, щоб допомагати іншим командам. Тобто робота деяких колег музею розділилася на дві частини. Одна частина стосувалася допомоги і убезпечення тих творів і колекцій, які зберігаються безпосередньо в музеї. Частина також докладала багато зусиль для того, щоб допомагати іншим музеям і вести комунікацію з іншими музеями. Крім того, ті, хто мали досвід міжнародних контактів і проєктів, вони стали такими агентами назовні, які комунікували з міжнародними музеями і які також говорили про небезпеку ситуації і про збереження колекцій. І стали такими промоутерами. Хоча раніше вони цю функцію не виконували, але тут раптом вони якби стали виконувати більше комунікаційних завдань, ніж робили це раніше. Музей Ханенка виявилася така цікава історія, яка ще раз, напевно, підкреслила, наскільки важко зібрати хорошу команду і наскільки важко, і наскільки цінною є ця команда. Частина працівників музеїв поїхали за кордон, і вони знайшли, і знаходили, і знаходяться зараз на різних резиденційних програмах. Деякі з них виявилися настільки унікальними, що вони стали консультантами в деяких європейських музеях, тому що ці музеї не мали своїх консультантів саме з цієї частини своїх колекцій. Деякі продовжили свої дослідження, деякі просто включились в нові дослідження інших інституцій. Дуже швидко, дуже професійно. Це повертає нас до того, наскільки все ж таки досвідченою і освіченою є команда саме цього музею, коли не завжди ти можеш це побачити в звичайній роботі. Що відбувається з командою під час війни? По-перше, раптом ви розумієте, що частина команди має на себе взяти нові функції. Це функції комунікаційні, в першу чергу, а друга частина – це функції оперування проектами.
Музей Ханенків – це інституція, де ви завжди мали раніше постійну експозицію. Отже, ви завжди мали таку подушку безпеки, що ви завжди мали що показати, і завжди відвідувачі могли прийти до цього музею. І були напрацьовані прекрасні програми. Крім того, звісно, були невеликі проекти. Вони також мінялися один за одним, але все одно діяльність вона була базована більше на поточній роботі з додаванням проєктів. Тепер цей фокус повністю помінявся. Ми всі разом мали перебудовуватися з командою на трошки інший модус роботи, коли потрібно буде працювати проєктами. Крім того, ці проєкти не повинні були розроблятися, не було часу, багато часу. Тобто це проєкти, які виникали ad-hoc. Ідея була не перевірена, але інтуїтивно ми вирішували, що так, ми спробуємо цю ідею, ми спробуємо це зробити, ми спробуємо якийсь новий формат, який раніше не пробували. Ці проекти, така діяльність почалась у нас десь в травні місяці. Тобто до травня місяця ми були всі трошки в такому, не всі, звісно, переляку, не всі, але так чи інакше ця робота була так трошки заморожена. Люди ставили собі постійне питання команди, а що можна, а що не можна робити? А можна людей в музей пускати, чи не можна пускати? А що є сьогодні музей? Музей просто береже колекцію, чи музей є чимось іншим? Мені здається, що тут відбувалася дуже цікава трансформація, вона відбувається ще в цьому музеї, коли музей сам для себе, для відвідувачів показує і репрезентує свою інституційність. Тобто, приходячи раніше в музей, ви приходили чому? Ви приходили подивитися мистецтво, красиві твори, унікальна колекція. Хтось приходив подивитися старі інтер'єри, хтось захоплювався золотими рамами, хтось приходив просто з друзями, хтось приходив, тому що це в центрі. Але так чи інакше, музей не проявляв своєї основної задачі, мені здається. Точніше, ця задача, вона не була добре промовлена і описана, крім збереження колекцій. До речі, цікава річ, що я багато років думала, чому музеї так наполягають, власне, на цій функції збереження. В чому ця така мантра, що от збереження, а інтерпретація потім, освітні програми – це взагалі може бути, як називається в багатьох музеях, масовий відділ. Тобто, чому така зневага до таких практик, які, власне, мали би насправді розповідати глядачеві про колекцію, про те, що є самим твір мистецтва. Працюючи в музеях, я зрозуміла, що, і оцінюючи досвід західних колег, я розумію, що насправді в наших музеях просто не забезпечена головна потреба музею. Тобто це нормальне збереження творів. Тобто нормальні умови збереження творів. І більшість музеїв є успішними тоді, коли інституцію очолює крепкий хазяйственник. Я ніколи не думала про це, але зрозуміла, що в кризовій ситуації це спасіння для інституції. Хоча це дуже дивно говорити про це, якщо ми говоримо про музей, про місію інституції, про наративи, концепти, які може народжувати музей як інституція. Думаючи, власне, що ми будемо тепер робити в порожньому музеї, колеги прийшли до висновку, що, або почали говорити, що давайте ми пустимо людей в музеї. Тут порожні стіни, тут нічого немає, але засновники колекції, засновники музею, фундатори Варвара і Богдан Ханенки, вони свого часу зійшли в порожній простір і в порожні музеї. І це стало якимось таким мото, таким дійсно класним ключем для того, щоб себе трошки розтрусити і для того, щоб трошки вільніше ставитися до тих правил і до тих стандартів або до того звичаєвого способу роботи музею, який був раніше, до лютого місяця. І ми почали розуміти, що цей досвід, власне, порожніх стін і перебування в порожньому просторі, спорожнілому, це досвід має належати не тільки нам, тим, хто працює в музеї, а цей досвід має належати і людям, які живуть в цьому місті, тому що вони, в принципі, є співвласниками цього простору, співвласниками цієї інституції. До того, додатково, ми вирішили, що у нас є прекрасний дворик, і, як не дивно,
Виявилося, що ідея відкрити дворик і щось з ним зробити, вона давно була в музеї, багато років поспіль, але ніколи не траплялося. І тут раптом під час війни, коли, здавалось би, ситуація більш кризова, і це складніше щось нове започаткувати, раптом виявилося, що ця ситуація дає навпаки більше можливостей. Ну, тобто ти не мусиш витрачати, або ти не витрачаєш стільки часу, як раніше, на рутинні процеси, тому що колекція законсервована, екскурсій серед залів немає, виставки гнати одна за одною не потрібно, здавати плани, які вимагає орган управління, не потрібно. І тут якби є така ситуація свободи певної. І ми започаткували просто відвідини дворику. Тобто ми зробили щось, що стало для людей приємним. Каву, печиво, килимки, бібліотеку мистецьку, невеличкі екскурсії всередині цього дворику. Перше, маю на увазі дворик, і друге – це лекції, точніше екскурсії порожніми залами музею. Вони показали, що команда вловила дуже добре запит, причому інтуїтивно, який був у суспільства. Запита було два. Перше – переконатися, що все в порядку. Тобто, що це стабільно, що музей існує, що він стоїть, там є працівники, ніхто нічого не покинув, тобто якась така точка стабільності. А друге – це опіка. Опіка, коли ви маєте дбати про дітей, волонтерів, собак, котів, батьків, збори на гвинтівки, збори на свічки, збори на медикаменти. Дбати просто про все, і тут раптом ви опиняєтеся в ситуації, коли дбають про вас. Тобто вам дають таку невеличку опіку, і це виявилося неймовірно дійсно цінним. Тобто люди дійсно дякували, і це було один з найпопулярніших, я думаю, літніх проєктів, які ми робили протягом всього літа. Далі ми зрозуміли, що нам було б цікаво подивитися і поставити питання, а що ж робить музей з порожніми стінами без колекції? І як команда може знов-таки перебудуватися на інший спосіб мислення. Тобто не дослідження старого мистецтва, не дослідження того, що має бути безумовно досліджене, але того, що немає прямої прив'язки часовою до сьогоднішнього контексту, а абсолютно на щось інше. Міркуючи над цим, ми, і спостерігаючи за проектами, які відбувалися в Україні, ми подумали, що хорошою ідеєю було б запросити Олега Калашніка. Це проект «Солдатики». Ми його перейменували «Солдатики вторгнення». І знов-таки ми вирішили своє дослідження так провести не просто всередині музею, а так між містами. Тобто ця хвиля драйву і хвиля енергії, яка вирує в Харкові, який знаходиться під постійними обстрілами, нам здавалося, варто було б її показати, привнести в Київ, який, на мою думку, трошки, так знаєте, закляк від початку березня, кінця лютого. І тільки, мені здається, ближче до осені почав трошки відморожуватися і почав трошки активніше діяти. Проект Олега Калашніка ми вирішили показати в наших залах, де була раніше колекція азійського мистецтва і мистецтва ісламу. Ми використали ті самі вітрини, ми використали ті самі тумби, те саме світло, що було раніше в цих вітринах. Тобто ми не додавали чогось нового, крім нового контексту. Ми намагалися для себе зрозуміти, як глибоко закопані в нас ці паттерни і ці солдатики, такі метафоричні. А також нам стало цікаво подумати, а коли ж це мистецтво стає раптом історичним артефактом, і яку роль в цьому відіграє музей? Бо цей проект, він відкрився спочатку, за 2 дні до початку війни в Харкові, в Єрмілов-центрі, і Єрмілов-центр був і є місцем, де люди можуть ховатися під час обстрілів ракетних. І весь березень і квітень цей проект був в цьому просторі, і люди просто ховалися, оточені цими солдатиками в Єрмілов-центрі. Отже, нам стало якби цікавий цей процес музеїфікації.
Я не можу сказати, що вся команда одностайно з захопленням сприймає, наприклад, сучасне мистецтво, або що вся команда одностайно і захоплено сидить і придумує якісь нові формати. Це знов-таки, так чи інакше, це все одно розділено на певні напрямки роботи. Бо є команди, які все одно продовжують опікуватися колекцією, є команди, які продовжують опікуватися комунікацією, є команди, чи працівники, яким дійсно потрібно було себе перебудувати і навчитися трошки інакше працювати, і навчитися працювати в сучасному контексті з сучасним матеріалом. Після солдатиків, продовжуючи цю лінію такого самодослідження музею, ми запросили до співпраці оперу Аперту Іллю Розумійка і Романа Григорєва і створили з ними разом як копродакшн оперу, де знов-таки намагалися самі себе дослідити. Порожні стіни. Бо порожні стіни стали досліджуватися через звук і через голос. А крім того, спровокували оперу Аперту перейти на правила музею. Бо зазвичай ми знаємо, коли щось музичне відбувається в якомусь музеї, то музичну програму намагаються вибудувати за правилами сцени. Тобто є сцена, є музикант, є люди, які сидять в залі на стільчиках і слухають, що їм якби дає музикант, співак, режисер, в залежності від формату. Тут ми поміняли місцями правила гри, якщо можна так сказати, тому що глядач не був зафіксований, він гуляв музеєм, так як він завжди і гуляє в музеї, коли він приходить подивитися на експозицію і на висловлювання, яке робить музей. Тому музиканти були зафіксовані, актори рухалися, але музиканти були зафіксовані, і глядач міг рухатися і абсолютно самостійно складати собі своє власне лібрето з того, що він чув. І мені здається, що цей момент, коли ви ламаєте правила і ви намагаєтесь знайти нові якісь методи співпраці всередині інституцій із партнерами, і вони також йдуть на цей експеримент, це така дуже хороша підготовка для нас, і для команди, і для тих, хто робить такі проекти, для переходу в наступний рік. Бо ми розуміємо, що зараз всі правила в світі, вони ламаються. Це такий стик абсолютно різних парадигм. Нам дуже важко з цим бути, що всі правила міняються, ми не можемо знайти стабільності. Багато з нас пройшов цю таку хорошу закалку під час ковіду, коли не можна було нічого планувати, тому що ніхто не знав, чим закінчиться цей ковід, але все ж таки це робота не дуже проста. Тому що зміни дійсно неймовірні відбуваються, правила міняються, все міняється. І от коли якби команда і партнери дозволяють собі порушувати правила або віднаходити абсолютно нові правила, це такий дуже хороший сигнал для тих і для нас самих, що ми дамо собі раду, ми пройдемо через це, ми знайдемо, як далі співпрацювати. Хоча разом з цим все одно частина команди дуже чекає, що завтра настане день, коли все повернеться, як це було до 24 лютого, або як це було, не знаю, до 2013 року. Тобто у більшості ця зачіпка, що от буде момент, коли закінчиться і буде легше, і все буде як раніше. Вона, звісно, є. Я думаю, що цим людям буде складніше, насправді, перебудовуватися і працювати, тому що ми розуміємо, що так не буде. І все одно якби зміниться. Повертаючись до команди інституцій, музей почав також усвідомлювати, що є речі, які музей може робити як рушій певних процесів. Тобто ми знаємо зазвичай, що музеї бідні, нещасні, вони часто просять гроші. І коли в жовтні до нас звернулася Джамала з пропозицією «давайте ми позбираємо гроші на музей, давайте ми вам чимось допоможемо». Ми подумали, що ми зараз, власне, не можемо сформулювати конкретну задачу, яка могла би бути профінансована збором коштів, тому що нам потрібен час для цього. Але ми подумали, що ми маємо іншу силу. Тобто ми можемо бути учасниками певних процесів, коли і ми, наприклад, закликаємо людей збирати гроші. І є рушійною силою для того, щоб збирати гроші на виконання певних задач. Дуже конкретних, дуже воєнних,
Тому що ми розуміємо, що якщо не вирішити, якщо не поцілити в причину сьогоднішньої війни, якщо не перебороти ворога військовою силою, то ми будемо закривати вікна дошками ще багато-багато років. І тому краще поцілити наші все ж таки зусилля на те, щоб надавати допомогу військовим. І це була така майже одностайна згода всередині колег музею, що так, ми готові. Ми би хотіли це робити. Ми не хочемо просити зараз про гроші, от прямо зараз на скло чи на вікна, але ми хочемо вирішення глобальної проблеми, основної проблеми. І це дуже, насправді, об'єднує команду, і тоді команда дійсно починає працювати спільно. Таким хорошим прикладом, таким орієнтиром, можливо, і для нас в цій акції стало дві інституції. Перше – це Національний музей в Вільнюсі, який просто є одним з найбільш активних акторів збору грошей для України. Грошей, генераторів, різної гуманітарної допомоги і так далі, і так далі. І вони просто, постійно це роблять, неймовірно активні, дійсно збирають багато грошей, надають неймовірну підтримку. А друге – це, напевно, Довженко-центр, який також неодноразово всередині робив такі акції підтримки щодо збору коштів для військових, і який показав неймовірну стійкість, власне, команди Довженко-центру і сили мистецької інституції, як вона може працювати. І ця ж сила, очевидно, потім відобразилася і зараз відображається в боротьбі Довженко-центру щодо їх реорганізації і можливої зміни керівництва. Найбільш складним моментом для музею з початку війни, напевно, все ж таки є 10 жовтня. Тобто це такий друга точка, я би так сказала. Повернення, не повернення. Коли біля музею впала ракета в 20 метрах від музею, і музей просто частково був пошкоджений. Були вибиті всі вікна, скляні плафони, частина скляного даху, частина дверей. Головне, що ніхто не постраждав. Але навіть в цей день, десь в обід, вже зібралася повністю вся команда музею. Тобто люди в роботі перестають мати страх. І протягом 3 днів просто ми закрили всі вікна і утеплили ці вікна фанерою. Звісно, ми не самі це робили. Це була неймовірна допомога спільнот. Але чому я про це також згадую? Тому що команда музею в такій критичній ситуації, вона знов і знов мобілізувалася. Досвід півроку війни дався в знаки, коли стався вибух саме біля музею. Тобто люди знали, що їм потрібно робити. Нам потрібно було збирати спеціальну нараду, щоб вирішити, хто що робить, хто куди біжить, хто чим займається. Тобто люди були вже настільки підготовлені до різних таких критичних ситуацій, а деякі потрапляли також під вибухи, а у деяких на районах були вибухи, що просто люди були готові, і люди дуже швидко, кожен знаходив собі ту частину роботи, яку він мав би робити. Для мене це було неймовірне захоплення командою, насправді, і розуміння, наскільки в ці моменти команда є сильною. Але люди плакали. Прибирали скло всередині музею, і частина працівників просто плакала. Це також така важка емоційна річ для більшості. Коли пошкодили щось, що вам дуже близько належить, що є ваше багато-багато років, і раптом хтось намагався це не просто зламати, а зруйнувати. Але знов-таки, вертаючись до питань дій команди, тут для кожного керівника постає новий виклик, тому що питання не тільки організації команди, а питання ще емоційного стану кожної окремої людини. Я не маю відповіді на це питання. Я не знаю, які правильні є алгоритми дій керівників в таких ситуаціях. Я розумію, що у нас у всіх є такі емоційні гойдалки, і у керівників, звісно,
більше навантаження, більше відповідальність, щоб вловлювати комусь з працівників, коли потрібна більше така підтримка. Іноді можна помітити, і, на жаль, не можна, не виходить це зробити, але я думаю, що власне ця емоційна підтримка, вона дуже-дуже чимось таким важливим, через що, на що треба звертати увагу. Я думаю, що нам частково це довелося пройти, і нам допомогло це пройти, власне, один з проєктів, про який я говорила, про дворик. Тому що в цьому дворику працювали всі працівники музею. Тобто частина працівників посадила квіти спільно, частина приносила каву, частина приходила чергувати на вихідні в цей дворик. І це така постійна комунікація людей між собою, вона якби дала таку емоційну підтримку один одному. Наступний етап, який буде для нас дуже складним, і я думаю, що нам до нього потрібно готуватися, це буде такий реюніон, об'єднання команд. Тому що, як і в багатьох музеях, в нашому музеї частина працівників знаходяться не в Україні, і вони працюють в інших місцях. Коли ми будемо повертатися і об'єднуватися, я думаю, що для нас це буде дуже серйозним викликом. Об'єднання команди наново і вибудовування ще раз спільних нових правил роботи разом. Я думаю, що нам би не завадили дійсно якісь рекомендації всім і техніки, як працювати в цих ситуаціях, але я не знаю насправді, чи вони існують. Бо, звісно, кожен той, хто працював в Києві, і той, хто працював і поїхав з Києва, кожен мав і має свою травму. Травму бути тут, або травму поїхати і все залишити. І я думаю, що от з цим досвідом і з цим поєднанням з різними травмами нам доведеться мати разом. Як, я поки що, наприклад, не знаю. Для музею також стало таким, для команда музею себе, частина працівників, я про це згадувала раніше, почала себе більш впевнено почувати в своїх компетенціях і в тому, що вони вміють робити. Саме через те, що вони знайшли собі різні стажування за кордоном. І саме через те, що деяким з них довелося раптом змінити місце роботи. Дивлячись на те, що це покликано такими, причиною стали трагічні події, але людина, яка отак думала, що вона буде весь час працювати в музеї і не буде змінювати роботу, раптом опиняється в новому контексті, виявляється, що вона може працювати в іншому місці, вона може працювати в іншому музеї. Це дає насправді людині багато внутрішньої сили. А маючи силу, людина має свободу і має більш відкритий погляд на світ. І вільніше говорить, і цікавіше говорить, і творить речі цікаві, багато цікавих речей насправді. Я думаю, що цей досвід тих, хто поїхав, власне, він привнесе оцю таку хвилю, можливо, впевненості в собі. Саме тих, хто знайшов собі іншу роботу і хто намагався себе застосувати в інших країнах. І, напевно, ще одним викликом є те, що світ змінився навколо, змінюється, ми змінюємось, музей змінюється всередині, але, звісно, правила роботи бюджетних інституцій не змінюються і нікуди не діваються. І це дуже важко, насправді, натягнути якось, перепрошую, на голову, тому що все одно органи управління у своїх музеях, це стосується не тільки музею Ханенків, вимагають планування на наступний рік. І в цих плануваннях, наприклад, є графа кількість творів, які ви будете показувати наступного року. Я не знала, що відповісти. Ні, я знала, що відповісти, але мої колеги сказали, що ні, вони так не будуть писати, вони напишуть прочерк або щось, що вони звикли писати. Але от є такий запит на планування на наступний рік. Кількість показаних творів, кількість виставкових проєктів, запланованих на наступний рік. Планування виручки за продані квитки в музей. Тобто ці всі плани, вони нікуди не діваються і створює, як на мене, просто легку шизофренію у частини працівників в музеях.
тому що з одного боку змінилося все, з іншого боку фінансовий відділ і бухгалтерія намагаються придумати, як заповнити таблички, які вони заповнювали 10, 15, 20, хто як років, і в яких треба вказати кількість творів, які будуть показані наступного року. Є одна все ж таки річ, така вона більш така абстрактна, можливо, але от працюючи якби на межі, да, між музеєм і класичним музеєм, але маючи все ж таки досвід роботи з сучасним мистецтвом і в інституціях, які не мають колекції, я маю на увазі Центр сучасного мистецтва «Пернаукма», в якому я багато років працювала, я мала таку внутрішню критику до музеїв і до себе в тому числі, коли я працювала в музеї з іншими колегами, що музеї роблять недостатньо, що вони що вони дуже консервативні, що вони от просто ці бабушки в музеях, або цей холод в музеї. Ну, от, ця якась радянська матриця побудови експозиції в деяких музеях. Ну, це таке дратування внутрішнє постійно викликає, що це не міняється, і скільки ж можна цього совка тримати в голові. Але я думаю, що це несправедлива оцінка, яку я раніше мала. Я думаю, що Україна і люди в Україні так відчайдушно борються і мають такий спротив саме через те, що вони усвідомлюють, що їхня є культура, і що саме вони бережуть, і за що вони борються. І цей процес, я думаю, і цей результат є частиною роботи музею в тому числі. Звісно, не всіх музеїв, але процеси якісь підводні, які, можливо, візуально і в дизайні нам погано видно, але вони відбуваються і відбувалися багато років. Я думаю, що якщо б вони не відбувалися, і музеї не були б залучені в цю трансформацію людей, ми б так не вистояли. Тому музей має велику силу, але їм треба допомагати і підсвічувати цю силу. І самим музеям підсвічувати тим, хто ходить в ці музеї.